We have deer here sometimes. Deer. Yes, I can believe. Mm. Mm. Христос Воскрес! Щасливого Великодня! Ми приїхали в Wentworth Woodhouse, погуляємо тут в цій парковій зоні. Дуже красива місцевість. Ми тут були останнього разу, можливо, рік тому. І зараз знову така гарна нагода для цього. Це місцевий красивий палац в Йоркширі, де ми живемо. Зараз проходимо біля такого люксового дубу. Шикарний, розкішний дуб. What do you think? How old is this oak? Maybe 100. 100, you think? Можливо, 100 років, можливо, більше. Happy Easter. Happy Easter. Щасливого Великодня. В захваті британці дуже легко вдягнені в футболки, а ми як завжди. Я ще була в хутрі, але зняла його. Але я не можу ходити роздягненою або в такому літньому вбранні. Для мене ще прохолодно. А місцевим нормально. Якими ж здоровими землями раніше люди володіли? Це все територія Wentworth палацу. І аж до цієї вежі. Тут в Британії ми зазвичай зустрічаємо овець. Сьогодні ми бачимо коров і також і як вони називаються, лосі чи олені. Олені тут ще є. Це ще от така альтанка, також означає кінець цієї місцевості Wentworth Palace, Wentworth. Оце з цієї сторони також кінець цієї власності, і оце також кінець власності. Перевірили в Вікіпедії, Wentworth Woodhouse був у власності лорда Фіцвільяма. Графа Фіцвільяма. А зараз це маєток від уряду. І національний парк. Гарний день сьогодні для прогулянки, але обіцяли дощі сьогодні і завтра. Адже якщо погода хоча б декілька годин, як зараз, для нас це добре, це влаштовує і маємо час, щоб прогулятися. Завтра, можливо, з'їздимо на узбережжя. Це вдалечі ще одна ознака, що це кінець цієї власності. Ось дуже-дуже далеко. Да, дуже здорова земля. Заможна людина володіла цим замком. Після доброї паски на сніданок з яйцем потрібно було прогулятися. І зараз вже десь 2 кілометри пройшлись, і тепер уже медитація біля озерця.
ви були всередині цього палацу, дуже красивий. І там також є чай, тістечка, кава. Але в нас вдома Пасха дуже смачна. І нам зараз не до тістечок.